Ми в автоцентрі «Прага Авто» на Кільцевій дякуємо вам за те, що провели цей рік з нами. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Дякуємо вам за те, що довіряли нам свої автомобілі і мрії. Радості, любві, щастя і вдохновення в слідуючому році. Нехай любов та гармонія завжди будуть з вами в житті. Щоб ваші автомобілі радували вас кожен день. І були досягнуті поставлені цілі. Легкість, гармонія, комфорт та відкриття. В новому році бажаю всім по-новому Кодяку. Желаю міру в стране, гармонії в житті і любві в вашій сім'ї. Гарних вам новин та радощів вам кожному дні. І щоб вдома вас чекали люди, яких любите ви і які люблять вас. Желаю всім в наступному році щастя і добра на роботі і в сім'ї. Успіхів, досягнення ваших цілей. Вірте в свої сили, вірте в свої бажання. Здоров'я!